Якщо будуть дуже люті морози, то ми опинимося в ситуації, що нам доведеться закуповувати газ за кордоном. Бо нині влада збирається протягнути цей опалювальний сезон за рахунок газу приватних компаній, нерезидентів, які закачались в газ підземні сховища. Як вони будуть це врегулювати, поки що мені невідомо, але такі заяви є. І навіть відповідний законопроект, зареєстрований у Верховній Раді, я його називаю про експропріацію за великим рахунком. Що стосується електроенергії, є позиція її не підвищувати в ціні, тобто залишити також такою самою. Що стосується житлово-комунальних послуг, і вартості тепла, тут вже буде регулюватися рішенням органів місцевої влади, бо це вони за це відповідають, але їм додатково виділили майже 11 мільярдів гривень ПДФО для того, щоб вони компенсували різницю. Втім, цих грошей не вистачить. Але я не виключаю, що просто нагнуть мерів міст, щоб вони все-таки перераховували гроші з місцевих бюджетів, у кого є, в рахунок оплати за спожитий газ, тому що там головне це газ. А ті, хто не може платити, повисять на борги. Тому цей сезон так перетопчуться, перепливуть, перескочать, але ми матимемо колосальні фінансові проблеми на кінець опалювального сезону.